Історії про героїв нашої нації. Цими вихідними про Голодомор згадали і у Конотопі. Там реалізували проєкт «Герої нації». А ще показали виставу, яка цьогоріч стала переможцем в коронації слова із Тарасом через морок. Деталі дивіться у сюжеті. Кілька десятків експонатів, виставки та історичні документи – все це із однією темою – Голодомор. Тут представлені цікаві матеріали. Саме що стосується цієї теми Голодомору, цих страшних років, коли мордували наш український народ. Також є дуже дві чудові цікаві виставки. Це оригінальні матеріали, копії їхні, оригінальні матеріали з архіву державного Сумської області і архіву СБУ також Сумської області, де копії саме документальних свідчень того, що дійсно це був голод, що наш народ від цього гинув і в великих, дуже великих кількостях. Також є виставка нашого краєзнавчого музею, статистична виставка загиблих саме по Конотопу, Конотопському району, по Сумщині. Історичні згадки до Конотопа привезли із усієї області. Згадували цього дня та говорили про великий голод, щоб сумчани знали. І перш за все знали про героїв українського народу, які в період Голодомору 32-33 років рятували людей від вимирання. Архів має перш за все це книги органів реєстрації громадянського цивільного стану. Таких документів у нас саме за 32-33 роки 715. От, при їх вивченні саме і встановлена та кількість громадян, які померли цією жахливою смертю на території Сумської області. Окрім цього, у нас є документи партійних і радянських органів. У нас є документи, передані в свій час із Служби безпеки України. Це документи реабілітованих громадян, які були засуджені за політичними мотивами 1937-1938 роках. У рамках проєкту «Герої нації» конотопчанам показали п'єсу Богдани Олександровської із Тарасом через морок. Головним її героєм став Тимофій Назаренко, який в селі Кролевецького району врятував своє село від вимирання. Це не документальний фільм, це художній твір, це вистава, а тому там дружина в житті ж інша, там інші нюанси життєві. З того, що є справжнього, це уявлення, це всього того самої ситуації, от вона вся справжня від початку до кінця. А нюанси, деталі – це ж художній твір. Поставили п'єсу аматори у театральному світі, однак, за словами глядачів, вони змогли донести всю тяжкість тих голодних років. Я чув багато історій від своєї бабусі, від прабабусі про ці дні, про цю трагедію. Але зараз, от, дякую тим, хто це зробив, реально, вони показали мені, що було. От своїми очима це краще бачиться. Враження, напевно, те, що вони пов'язали це паралелі, провели з Тарасом Шевченком, оскільки це наш пророк, і хто читав цю творчість, хто бачив, той розуміє, про що я кажу. Всі творчі люди і народжували складно, тому що один, наприклад, Людмила Миколаївна, авторка, бачить по-своєму. Ми бачимо, ну, я як режисер бачу по-своєму, тобто вона бачить її так, як написала, у мене в голові вона із музикою, з танцями, з пластичними етюдами, так, щоб глядачу було цікаво, з декорацією. Тому що декоратору теж важко. Ну, але, знаєте, в спорі народжується істина, як говорить. Гаврило, а ти, папа Степанил, до Івана Степановича відвези. Наш. Обмивати мене. Катю, а вам, Зелене, обід варіть. Обід на все село. І обід цей буде поминальним. Юлія Марковська, Оксана Кириленко, Андрій Геращенко, Віктор Лапченко, Сергій Мілевський та Олександр Новожон на часі новини.